Вітаю! В даному відео ми розглянемо один з елементів безпечного, надійного, сучасного електричного щита – це реле напруги. Дане реле напруги від компанії DS Electronics, яке випускає свої реле напруги під торговою маркою Zubr. Певний час виробництва та продажу даних реле не було, але зараз все доступно до придбання. Як звичайні реле, якось на відео, так і багатофункціональні реле. Я зараз знаходжусь на стадії збірки електричного щита для себе і собі вибрав саме дане реле. Це звичайне реле напруги на 63 А з термозахистом. Термозахист, що це означає? Це означає, що всередині реле вбудований датчик температурний, який вимірює температуру всередині самого реле. При досягненні відповідної температури реле вимикається. Тому зараз ми подивимось комплектацію. Значить, ось така коробочка, де вказано виробник, адреса. Ну, все як має бути. Значить, достаємо наше реле з коробочки. Значить, маємо безпосередньо реле та інструкція з експлуатації. Все, наразі більше нічого немає, ну і більше нам нічого не потрібно. Значить, зразу ми бачимо, що дане реле без транзита нуля. Так? Тобто це означає, що нульовий провідник подається на відповідну клему тільки для живлення схеми самого реле. Ну, а вже фазний, звичайно, комутується. Це зрозуміло. Значить, дане реле встановлюється на стандартну дінрейку шириною 35 мм і займає два модулі, стандартні модулі по 18 мм. Тобто при встановленні на дінрейку ви забираєте два модулі. Інструкція. І відразу, про що хочеться сказати, це про вибір самого реле по струму. Ну, давайте так. Значить, технічні дані ми бачимо з вами, що 63 А – це номінальний струм навантаження. Тобто це означає, що максимально довго через свої контакти реле напруги може пропускати струм 63 А. Максимальний струм навантаження протягом 10 хвилин. Протягом 10 хвилин – це 80 А. Значить, у мене на вводі встановлений автоматичний вимикач 50 А. І, відповідно, я вибираю реле напруги на один номінал вище, а саме 63 А. Було десь таке питання у мене під якимось відео, що а як же 1.13-1.45? Ну, шановні, будь ласка, візьміть калькулятор, порахуйте. Згадайте, що означає 1.45. Це означає, що на протязі години автоматичний вимикач повинен спрацювати. І якщо ви 50 помножите на 1.45, це буде десь там приблизно 72 А. Значить, і знову ми повертаємося, що максимальний струм навантаження протягом 10 хвилин – це 80 А. Тому при виборі реле напруги просто беріть на один номінал вище. 25, 32, 32, 40 і так далі. Далі, на що нам потрібно звернути увагу в даній інструкції, це схема підключення. Ну, чесно кажучи, багато чого ви можете побачити в інтернеті, якісь спори незрозумілі. Значить, ви, як споживач, як людина, яка планує свій електричний щит, свою електричну мережу, повинна враховувати не якісь там схеми від дяді в інтернеті, а інструкцію. Технічний паспорт, інструкція з установлення та експлуатації. Даний технічний паспорт, інструкція з установлення та експлуатації являється для вас, як для споживачів, керівництво до дій. Я думаю, це зрозуміло. І так, ось ми бачимо схеми підключення. Ну, не знаю, чому схеми, якщо вона, в принципі, одна. Тут більше немає. І ми бачимо наше реле Zubr, так, без транзита нуля. І ми бачимо, що ось наша мережа від LNPE. Ну, PE нас зараз не цікавить, нас цікавить тільки фазний і нульовий провідники. L приходить на контакти 1, виходить з контакту 2 до навантаження. І нульовий провідник після автоматичного вимикача
Ну, якщо ви будете користуватися цією схемою, то через подвійний шви. Якщо, може, хтось не розуміє, як це прочитати, як це можна зробити, то через подвійний шви. Тобто нульовий провідник приходить от сюди, через подвійний шви. Один провідник буде для живлення самої схеми, інший вже до навантаження. Ну, я роблю так, але трошки не так. Після автоматичного вимикача або вимикача навантаження фазний провідник, звісно, проходить скрізь реле напруги до навантаження, а нульовий після автоматичного вимикача відразу на нульову розподільчу шину. І вже з цієї нульової розподільчої шини ви подаєте нульовий провідник на відповідну клему на реле напруги. Ось, зараз ми це все, звісно, подивимось, встановимо, подамо напругу, підключимо навантаження і подивимось, що нам пропонують, які налаштування. Все. Тобто, дістали з коробки, відома компанія, відомий бренд, інструкція, подивилися і, згідно інструкції, виконуєте монтаж. Організуємо умовний якийсь стенд, подамо напругу і поговоримо далі. Давайте зараз подивимось, що ми тут зібрали. Значить, ось наш кабель живлення, провід живлення, точніше, приходить нульовий провідник на нульову розподільчу шину, фазний провідник на відний автоматичний вимикач. Після відного автоматичного вимикача фазний провідник на відповідний контакт на реле напруги і вихід фазного провідника на навантаження. Нульовий провідник навантаження на 0, на нульову розподільчу шину і для живлення схеми реле напруги нульовий провідник на відповідний контакт. Так, ну, включаємо наш автоматичний вимикач і подаємо живлення на споживачів. Значить, ми бачимо відразу індикація. Значить, за замовченням ми зараз подивимось, скільки встановлений час включення реле напруги. Так? Ну, мені здається, там 3 секунди. І після реле напруги ось ми бачимо наше навантаження у вигляді ось цієї лампочки. Так, значить, для того, щоб подивитися або зайти в меню налаштувань, нам потрібно нажати на ось цю кнопочку. От ми нажали. Перше, що ми бачимо, це тон. Це саме час спрацювання після подачі напруги. 3 секунди за замовченням. Значить, всі ви знаєте, що для компресорної техніки така техніка, як холодильники, кондиціонери, потрібно виставляти хвилин 5, хоча пишуть 2-3 хвилини. Ну, я думаю, холодильщики і кондиціонерщики нам ясність внесуть. Так? І ось ми бачимо, що максимальний час – це 999 секунд. Тобто, в принципі, якщо ви так от переживаєте за всю свою техніку стосовно холодильників і кондиціонерів, то навіть 5 хвилин – це 600 секунд, так? А реле дозволяє встановити 999 секунд. Ну, нам стільки не потрібно. Поки зменшуємо, можна ще сказати, що, наприклад, 5 хвилин – це дуже багато, тому що ви ж будете 5 хвилин сидіти без світла, а вам може потрібно швидше. Тому ви можете, наприклад, на таку техніку, як холодильники, встановити просто в розетку окремо реле напруги. І там же виставити налаштування на 5 хвилин. Тому зараз ми поставимо, звісно, не 5 хвилин, а давайте секунд 15 поставимо. Просто нічого не потрібно робити. Ось, виставили 15, трішки почекали і реле налаштувалось саме на ці 15 секунд. Значить, стосовно напруги, дивіться, ось у нас в Україні рівень напруги повинен бути на рівні 230 вольт. Це вже з 2017 року. Тому, бачите, 229, що, в принципі, чудово. Як змінити верхній і нижній поріг?
просто натискаючи відразу, от нікуди не заходити, відразу плюс або мінус. Плюс – це збільшення, от бачите, 242 стоїть. Ну, давайте ми поставимо 250, тому що якщо ви 230 плюс-мінус 10%, 230 плюс 23 – це скільки? 253. Ну, виставимо 250. Також виставили і більше нічого не потрібно робити. Просто виставили і почекали. От бачите, 230. Взагалі чудово, так? Зараз десь 9 ранку, 17 березня, так, да, 17 березня, 9 ранку десь. От бачите, ранком 230 вольт, нема питань. І натискаючи мінус, так, ми переходимо до нижньої границі спрацювання. 198. Ну, знову ж таки, 230 мінус 23, да, це 207. Ну, поставимо 210. Ось так, теж нічого не потрібно робити. Просто почекали і на цьому все. Ще що хотілося б сказати про якість самого реле. Значить, ну, діставши його із коробки, так, ви можете тільки візуально оцінити якість збірки, якість там кнопочок, контактів, покрутивши їх викруткою. Але якість самого реле визначає тільки час. Будемо відверті. Значить, даним брендом, саме Зубром, я користуюсь з 2016 року. Саме де я проживаю, у мене встановлено реле Зубр 2016 року. Я його встановив. Тобто сьогодні 2025, відповідно 9 років, у мене зараз встановлене реле Зубр. Але будемо також відверті, за цей період, за весь час, за 9 років, я проживаю в місті Києві, реле спрацьовувало, ну, може, до 5 разів. Ну, може, добре, ну, нехай 10. Да, були моменти, може 10, але не більше. Тобто, якщо ви проживаєте в місцевості, де ну просто взагалі у вас там напруга коливається, да, ваш вибір має все ж таки бути не реле напруги, а вже стабілізатор напруги. Так, в містах, от я ж кажу, в місті Києві от за 9 років не так багато разів спрацьовувало. Але реле встановлено, реле працює. В принципі, я можу сказати, що ну да, можу рекомендувати його до встановлення. Значить, коли не було в продажу Зубра, ви всі бачили в відео, ми ставили Digitop. Так, це не означає, що зараз треба сказати, що все забудьте про Digitop. Ні, чудове реле, але досвіда такого довгого з Digitop я не маю. І, чесно кажучи, нема навіть у кого запитати. Тобто, якщо ви щось знаєте про Digitop, також напишіть, бо це буде інформація для мене, так? А про Зубр кажу, як є, 9 років з Зубром, все чудово. Так, ну і щоб не бути просто голословним, та відкривайся давай. Вон стоїть в мене реле Зубр. Просто трошки іншого формату на 3 модуля. От там стоїть. Тому будемо надіятися, що і це реле, яке буде встановлено вже в мій новий щит, а це буде вже через тиждень, так, також мене не підведе. Тому однозначно можна рекомендувати його до встановлення, бо вже є якась статистика. Але для більш повної картини, наприклад, встановили ми таких 100 реле, так, 100, і через 5 років зняли якусь статистику. Тобто, скільки таких реле за 5 років вийшло, може жодного не вийде з ладу, може половина, може 10, може 1. Я цього не знаю. Дивіться, значить, тут ще от є така інструкція, так, і є дійсно різні там налаштування. Але вам, от як простому споживачу, який глибоко не копає, вам потрібно, ще раз скажу, вам потрібно знати це схема підключення. Це перше. І головне, що вам потрібно знати схема підключення. Друге, це номінальний струм реле. На один номінал вище за відний автомат. Третє, це вже безпосередньо діапазон напруг. Значить, якщо ми говоримо, що у нас по стандарту
рівень напруги має бути 230 вольт, то плюс-мінус 10% 253 та 207. Оце ваш діапазон роботи по напрузі. Далі, це четверте, це тип затримки включення навантаження. Так? Або реле напруги починає відлік часу після вимкнення відразу, або після відновлення напруги. П'яте, це, власне, сам час включення. Тобто 10, 15, 20 секунд, в залежності від ваших потреб. Але звертаю ще раз вашу увагу на техніку, яка має в своєму складі компресор. Це що у нас? Холодильник та кондиціонер. Ви можете для таких споживачів взагалі встановити окреме реле. Ви можете виділити групу навіть в щиті. Да? І це так робиться, і ви це все, звісно, я думаю, знаєте. Хто не знає, то просто я вам розказую, що можна, в принципі, для окремих споживачів встановити ще одне реле напруги. Я, звісно, таке робити собі не буду. Я вважаю, що це трошки перебор, але це має місце бути, тому що це не є технічна помилка. Оце головне. А ви вже дивіться, як хочете. Або ви просто в саму розетку підключаєте таке спеціальне реле напруги. Ну, показати мені його нема, але ви можете зайти на сайт DS Electronics, так, і подивитися, що пропонується. І вже безпосередньо через це реле, наприклад, підключати холодильник. Все, і там вже виставити там 5 хвилин, наприклад, да? На повторне включення 5 хвилин. Ось такі справи. Ну, в принципі, все. Наступне відео – це вже точно мій щит. Так, і там ви, звісно, побачите дане реле як один з головних, основних, можна сказати, елементів сучасного, надійного та безпечного електричного щита. Все, на цьому я завершую. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі, в Інстаграмі. Всім вам миру, до побачення.